Дочекалися, вільна земля у Чернігові буде передаватися інвесторам за аукціоном. Правда, за однієї умови. Якщо депутати Чернігівської міської ради 7-го скликання підтримають це довгоочікуване рішення. Проєкт порядку продажу земельних ділянок комунальної власності на конкурентних засадах земельних торгах у місті Чернігові розглядатимуть 28 квітня на пленарному засіданні. Начальник управління земельних ресурсів міської ради Олександр Пінчук під час брифінгу розповів журналістам, про що йдеться. Ця процедура є досить прозорою. Оформлення лотів, це входить розробка проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду, далі отримання нормативної грошової оцінки, отримання експертної грошової оцінки. Після цього робляться фото даних земельних ділянках і всі матеріали, вже буде кадастровий номер, погодження з всіми службами, відповідна містобудівна документація і фото виставляється на сайті Держгеокадастру. При цьому рішення щодо винесення на аукціон тієї чи іншої ділянки з відповідними містобудівними умовами знову ж таки залишається за депутатами. Їм вирішувати, як реалізовувати вільні земельні ділянки під забудову у Чернігові. Так, як завжди, через комунальне підприємство чи за аукціоном. При цьому, як наголошує начальник управління земельних ресурсів Чернігівської міської ради, орендна плата за рахунок аукціону може значно зрости. Мінімальна ставка – це 3% від нормативної грошової оцінки і максимальна, якщо ми так передаємо її в оренду, 12%. Після проведення торгів чи під час проведення торгів ця ставка відсоткова може піднятися, ну, по аналізу в інших містах, це і 30%, і 40% від нормативної грошової оцінки. Тобто, якщо буде зацікавленість у інвесторів у даному лоті, то ставка ця може істотно підвищитись. Відповідно, наповнення до бюджету істотно виросте. Нагадаємо, минулого року до міського бюджету Чернігова за оренду землі надійшло 97 мільйонів гривень. Цього року очікують 127 мільйонів. Але якщо стартують аукціони з продажу права оренди землі, ця стаття доходів бюджету, розраховують фахівці у міській раді, має зрости. Як варіант для пілотного старту розглядають три земельні ділянки. Масанах під магазин, біля колишньої поліклініки залізниці, під багатоповерхову житлову забудову, а на в'їзді у місто під готельний комплекс. Але це лише попередні плани. Все може змінитися, запевняє Олександр Пінчук.